ви своїми діями змушуєте сьогодні країну відмовитись від 1% ВВП, це означає, що сотні мільярдів не надійде в економіку нашої країни. Сотень мільярдів не буде заплачено жодної копійки податків. Перебільшення. Справді, НБУ прогнозує втрати від блокади у 2017 році у розмірі 1,3% пункта ВВП. Проте, за прогнозом Мінекономіки, номінальний ВВП у 2017 році становитиме 2 трильйони 585 мільярдів гривень. Тобто 1,3% пункта – це 34 мільярда гривень, а не сотні мільярдів. Останній місяць дуже багато говориться за блокаду. Ми що, не знали, що рано чи пізно? Це вугілля до нас не буде надходити. Але цей час, ці роки, чим думав міністр Демчишин і міністр Насалик? У нас була програма переоснащення наших ТЕС на газоносне вугілля. Маніпуляція. Такої програми немає, але переоснащення ТЕЦ і ТЕС – непросте завдання. Це потребує великих інвестицій і бажано великої кількості газоносної марки вугілля, чого в Україні немає. До речі, більшість ТЕС – приватні. «Запоріжсталь». На сьогоднішній день цей комбінат потерпає від блокади. І він, як один з найбільших наповнювачів бюджету, сьогодні, замість того, щоб приносити користь, давати роботу десяткам тисяч людей, може мати проблему із виплатою заробітної плати, із виготовленням своєї продукції. Перебільшення. «Запоріжсталь» справді у топ-100 найбільших платників податків у 2016 році. Але гендиректор компанії Ростислав Шурма заявив, що комбінат вже шукає заміну коксовому вугіллю з тимчасово окупованих територій і що його можна завозити з Китаю та Європи. Коли активісти заблокували Донбас, була гостра критика, що це призводить до втрати економічної в країні 2-3 мільярди щомісяця, що взагалі може втратити ВВП десь до 2 пунктів Україна. Так тепер виявилось, що ситуація покращилась і економічних провалів не буде. Маніпуляція. Економічні втрати будуть, і вони значні. НБУ прогнозує втрати від блокади в 1,3 ВВП. Це майже 3 мільярди гривень щомісяця.